яка дає нам право виконувати будівельні роботи. Тому все, що там сьогодні робиться, будується в межах цієї декларації. Ні, пане Михайло, дивіться, я вам задав конкретне запитання, хочу почути від вас конкретну відповідь. Воду, будь ласка, не треба лити. Конкретне запитання, конкретна відповідь і все. Який проєкт? Які плани і що будуєте? І яка зона? І все. Плани в нас є побудувати житловий комплекс. Скільки буде поверхів? Я не готовий вам зараз сказати, тому що я не володію цією інформацією. А як ви можете продавати кількість квартир, якщо ви не знаєте, скільки у вас буде поверхів? Я квартири не продаю, зрозумієте. Я адвокат, я не займаюся тим, які там є квартири, які ближче. Не ведіть цього.